Відбірковий конкурс розпочався о 10-й годині з тестів, які складалися із 40 завдань з фахової майстерності та педагогіки і виконання практичної роботи – написання конспекту уроку. Об 11-й годині конкурсанти представили фрагменти своїх уроків. На це кожному виділили по 15 хвилин. Зараз у цій аудиторії відбувається конкурсне випробування у номінації «Вчитель інклюзивного класу». У ньому беруть участь 5 конкурсантів. Таку номінацію цьогоріч запровадили вперше. Таких дітей саме краще – це якісь уроки ігри, уроки подорожі, уроки такі, щоб вони були цікаві. Оксана Янчишина – учитель інклюзивного класу Цеценівської школи Шумського району, вперше бере участь у конкурсі. У її класі двоє дітей з інвалідністю. Вона представила фрагмент уроку «Знайомство з математичними величинами». Працюю перший рік по інклюзії, вчуся. Ну, зареєструвала для того, щоб більше почути, цікавого дізнатися. Саме важче дітям навчитися накреслити саму фігуру отим дітям, через те, що в них і моторика не так розвинена, і ото самі такі важкі запитання. Надія Боняк – голова журі у номінації «Вчитель інклюзивного класу». Є 5 завдань, які повністю розкривають можливості педагога і вчителя оцінити, можливості оцінювати психологічний розвиток, психофізичний розвиток учня, можливості провести правильність, адекватність уроку. Так, з дітьми, які мають вади психофізичного розвитку, сенсорні вади, інтелекту, вади слуху, зору. Борис Трачук з Торської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Заліщицького району має 32 роки педагогічного стажу. У конкурсній номінації «Захист вітчизни» представив фрагмент уроку «Транспортування потерпілого в укриття». Каже, під час підготовки відчував труднощі через застарілі підручники. Те, що пише підручник, той, що, скажімо, совдепівський, він не дає тої, скажімо, підготовки ні дітям, ні вчителю для того, щоб пояснити і щоб діти могли почерпнути ті знання, які необхідні зараз. Про нові вимоги до вчителів, які викладають цей предмет у школах, говорить голова журі у номінації «Захист вітчизни» Володимир Брославський. Деякі речі, які не зовсім відповідають сучасним вимогам, їм потрібно реформувати. А найкращий спосіб реформувати і побачити вчителям, які викладають предмет «Захист вітчизни» – це можливість на конкурсах і на таких спілкуваннях. Цьогоріч обов'язковою умовою конкурсу стала реєстрація учасників на сайті Міністерства освіти і науки України. Другою новацією стало те, що конкурс «Вчитель року» молодший, оскільки зменшено тривалість педагогічного стажу. Якщо раніше брали участь в конкурсі вчителі, які мають 5 років стажу, то відповідно до змін вчителі, вже ті, що мають 3 роки, можуть брати участь. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Першому.